Доброго дня, шановні учасники і учасниці, господи, що я несу, шановні глядачі і глядачки. Приємно, що наш стрім. Я не проти, щоб ти із нами привіталась, як з учасниками цієї розмови, так що привіт. Привіт. Це, знаєте, як то кажуть, людина перепрацювалася онлайн, перепроводила. Я багато проводжу різних онлайн-тренінгів, і в мене просто вже якийсь певний рефлекс. Отже, людоньки, доброго дня в Україні, за Україною, в інших галактиках. Ми вітаємо вас сьогодні в нашій чудовій програмі «Совок довбаний». Хай він там згине і не висовується. І сьогодні ми будемо говорити про телевізор. Про телевізор, таку чудову штуку, яка в Совку, ну, це була цінна річ, цінне надбання. Вона грала свою роль, вона була не тільки підставкою підвази, вона була інформуванням, колективним агітатором, пропагандистом і всім іншим, чим в часи Леніна була газета «Правда». А в моє життя це вже був телевізор, тому що я газету «Правда» в Совку чомусь мало читала, а от телевізор я дивилася. І хто сьогодні з нами? Сьогодні з нами Лариса з Калинівських полів лісів, сьогодні з нами Віктор, Ігор і Ганя з Харкова. І я, Оксана, з Вінниці, як ви бачите, я така затуркана. Ну все одно, щось можу згадати. І я згадала віршик з дитинства, з першого класу, я читала книжечку таку дитячу, і там були віршики, і я пам'ятаю такий один віршик: «Знаєш, татко, що зробив? Телевізора купив. Бачиш, височенна на даху антена». І це там дівчатка в селі між собою обговорюють, що подивилися дівчатка, зразу два мультиплікатки. Дуже раї і Оксанці, ще сподобалися танці. Оце ці дітки між собою там розмовляли в віршику про те, я не знаю, Вітя, що ти мені там пишеш, чи зняла я щось з камери. Ну, якщо ви мене бачите, то, мабуть, зняла, да? Чи не зняла? Не зняла? Ага. То ти хочеш, щоб я зараз це зробила? Я пізніше, можна я це пізніше цю зроблю штуку. Я думаю, що ті, хто нас дивиться, вони вже зрозуміли, що в нас сьогодні не всі дома у мене, але вони скоро повернуться. Тобто я розказую далі про цей телевізор. Про що ж був цей віршик? Я застала ще такий час, коли телевізори були не у всіх людей, і я застала дуже багато розповідей, як ці телевізори з'являлись. До нас приходив якось телемайстер ремонтувати наш телевізор, і він розповів, що його мама не купила собі шубу десь там в 50-х, а купила перший телевізор для дитини. І це було дуже так, значимо. Він прямо мені казав: що у вас такий поганий телевізор? Я кажу: так нема за що купляти. От моя мама, вона шубу не купила, а купила телевізор. А я пам'ятаю, як телевізор з маминих розповідей, що був в селі, у нас появився. І це було 1-2 телевізори на все село. І все село приходило цей телевізор дивитися. Там серіали якісь безконечні, хокеї. Я чомусь з дитинства пам'ятаю оці хокейні турніри. Турнір за турніром. І в мене було якесь таке враження, що вони кожен рік відбуваються, ці хокейні турніри. І коли раптом котроїсь року їх перестали показувати, то я дуже здивувалася. Ще ти любили... От, скажімо, моє захоплення, дитяче захоплення телевізором полягало саме в цьому, тому що в нас вдома був телевізор і вся прекрасна таткова компанія, коли транслювали якісь спортивні події, в нас вдома був то, що зараз називають якийсь там патів, спортивний бар, приходили дядьки, вони накривали стіл. Вони між собою спілкувалися, в них зашкалювали емоції, і це було саме прекрасне від того телевізора. Так, були ще якісь фільми, там люди приходили, але от спортивні події і автор-паті,
після колективний них. Перегляд такий, так? Так, колективний так. перегляд. Коли телевізор був приводом для того, щоб збиралися оці люди, які думали, ну не зовсім в ключі, потім розказували історії, розходилися дуже пізно. А це, певно, і це, певно, була єдина втіха від телевізора, тому що, скажімо, я пам'ятаю, коли я раніше приходила з школи і якось вмикала телевізор, то він показував таку рамку по всіх каналах. По всіх каналах це значить двох. Хоча переключалка була на 12. І в мене було таке ще дитячі досліди, коли я тупо перемикала ті 12 каналів, сподіваючись, що там я щось побачу, крім шуму. Два було рамки. За рамкою міг бути найкраще – це театр перед мікрофоном, або там якісь були розмови такі, якісь незрозумілі. Там мені здавалося, що за рамкою сидять ті люди і вперто тримають на екрані ту рамку. От якщо хтось знайде, то можна буде повішати потім вже. Ти теж думала, що там сидить людина в телевізорі, так? Я пам'ятаю Катрусин кінозал, як ми дивились, ми думали, що там ця Катруся може приїхати до нас, і вона якби з телевізора якось може прийти. Ну от я не знаю, ну в мене Катруся, тьотя Катя і Катруся, і дід Панас, це були мої такі два знакових герої. Ще були лялькові мультики і мальовані мультики. От лялькові мультики – це був відстой. Абсолютний відстой. Були мальовані мультики. І була така класна штука, коли також, коли пустіли двори, все це не зараз, коли дитинку хочеш мультик, натиснув собі кнопочку і дивишся, коли хочеш. А це над двором, над лананими полями лунали чиїсь такі пронизливі голоси, мультики, там батьки з дому, які там, от, а ще ж підкреслювали в програмі, да, коли мультики, і діти розбігалися, бо бігли в кого телевізор, і також дивилися ті мультики. От, ще там, коли були якісь ці зарубіжні фільми, то дорослі пані збиралися, ну, можливо, своїми чоловіками, але дуже мало було закордонних фільмів, які показували в такому, в телевізорі, за закордонними хорошими фільмами, зокрема, хітом індійські фільми. Індійські фільми Джиммі Ача. Треба було... Зіта і Гіта. Зіта і Гіта. Я пам'ятаю, в телевізорі, як показали, в телевізорі? Зіту і Гіт. Да, я в телевізорі її дивилася. Ми її показали по першому каналу, ну, центральному цьому телевізорі. Це був якийсь 80-81 рік, і показали цю Зіту і Гіту. Ми жили вже в Вінниці, старе місто, це ж приватний сектор. Та ти що, там в школі був ажіотаж, що сьогодні буде Зіта і Гіта. По-моєму, всі люди покидали роботу і всі свої справи, і всі ввечері всілися і дивитись цю Зіту і Гіту. Я теж пам'ятаю, в нас чогось теж був колективний її перегляд, що нас було багато на цій Зіті-Гіті, прийшли сусіди, в них тоді телевізор був поламаний чи щось таке, і ми дивилися цю Зіту і Гіту в телевізорі. Оце було таке враження, я пам'ятаю, як вони співали, як цих сестер розлучили. Та ви що, це крутісна така була. Ну, я пам'ятаю, це закордонні фільми в... Ну, більше в кінотеатрі то, що показували, і мої дитячі такі спогади, ну, скажімо, на контрасті. Ті фільми були кольоровими. Це не означає, що совєтські фільми були чорно-білими, але вони були такими, ну, російське слово, унилими. Ларіс, і ти ж скажи, що і телевізор у нас був чорно-білий спочатку ж у всіх. Ну, спочатку чорно-білий, але коли взагалі з'явилося кольорове зображення, оті, я думаю, що крім таких вибухових емоцій індійських фільмів, радянських ще людей ще чіпляло оті неймовірні кольори, неймовірна динаміка цих фільмів. Тому що в совєтських фільмах страдали, або боролись за родину, або поворачували вспять ріки, подорожуючи в купейних вагонах, які ніхто не бачив. Ну, показували таку картинку, але вона все одно була, знаєте, такою бляклою, сіріпа, польта, ну, якісь отакі от штуки. А там було красиво. Там були
Ну, там Ганя, бачу, махає, теж хоче щось про красоту, мабуть. Зараз, секунду. Значить, в першому класі я була в кіно і бачила, я не пам'ятаю, що то за кіно, але героїня була в червоному пальті. І то червоне пальто стало моєю мрією років до 14, поки мені не купили червоний плащ. Так. Знаєте, я глибоко травмована дитина була радянським телебаченням, і мені знадобилось деякий час після цього, щоб на реабілітацію, тому що переважно в моєму дитинстві це всі фільми, які я згадую, які я дивилася, або детектив, ну, слідство ведуть знатоки, або це фільми про війну. Під час того, як я дивилась фільми про війну, я вдягала там, в мене в мами була така защитна ще з часів університету спідниця, була у нас вдома пілотка звідкись, я не знаю звідки. І я зображувала те, що я санітарка, і я, значить, на фронті, я повзу десь і когось рятую. І ось в цьому пройшло моє дитинство. Правда, фільми переважно показували в суботу-неділю, на вікенди, так би мовити. Тому що радянській людині відпочивати можна було тільки в неділю. Ну і так, відносно відпочивати, як ми знаємо, що бит був ще той. Мій тато був з золотими руками, і нам пощастило, що він міг ремонтувати телевізори, тому що телевізори весь час ламалися, і тата весь час. А більш того, треба було сконструювати таку антенну, щоб вона ще приймала, бо це дуже важко. Я пам'ятаю ці рогаті антени, які там лазили на дах, ставили. І я пам'ятаю, як я дитиною, тато там з даху кричав: «Ну що, показує?» І ми: «Та, щось там, от зараз вловили цей сигнал». Чуєш, Ань? А ти сказала про пілотку. В моєму дитинстві було 4 танкіста і собака, і в садочку я була Маруся. Ота Маруся також в тій пілотці і так далі. Щось мене, видно, я була крута. В мене хлопчик, якому я подобався, був Яником, а я була Маруся. А в мене був такий дисонанс, ти кажеш, про травми. У нас вдома була така кришталева ваза, і я чіплялася до тата. Тому що мені дуже хотілося бути попелюшкою в період, коли вона там ці тухлі свої губили. І я питала, чи не можна оту вазу якось переплавити чи переформатувати під взуття. І мені тато пояснював, що в тому неможливо там її носити, але також у той дисонанс. Тобі пілотку, а ти мрієш про хресну, яка тобі платячку. І я також вірила, що може хресна це зробить. Але була тільки пілотка, була Маруся, і ми гралися в той танкістів, собаку і Марусю. І на ніякого балу, так, на бал не попадали. Я пам'ятаю, що я десь років 5 чи 6 збиралися ми на переїзд села в Немирів, і я, в мене було таке довге плаття, ну, його купили на виріст, і я його пакувала, бо думала, може там поїду на бал. Ну, я ще тоді в 4 роки між 5-ма, я вірила, що ці бали десь існують, тому що, ну, в Золушка чи де там ми їх бачили, а потім виявилося, що ніяких балів, одні піонерсько-жовтінянські ранки, і те плаття на бал я так і не вдягала. А ще, ну, це строгий порядок, тобто дня підтримувався і завдяки у тому числі телебаченню. Бо вранці вставали там, прослухували якісь новини, йшли на роботу. А ввечері, я пам'ятаю, спокійної ночі діти, да, в певний час всі діти до телевізорів. І це був сигнал батькам, що потім діти всі повинні лягти спати. А українським дітям пощастило трохи більше, бо на годину пізніше було на добраніч діти.
ми ще дивилися на Добраніч діти після того і могли на годину пізніше, ніж інші. А було ж нічне ще телебачення. Я не знаю, чи у вас було. Було ж нічне на прикордонних областях. Хмельницька область, там Львівська. В них було таке нічне телебачення, яке в 23:20 виключалось в усьому СРСРі, а у них показували ще якийсь нічний кінозал, фільми якісь, ще що, щоб люди не дивилися Польщу. І мені, я коли приїжджала до тьоті в Волочиськ, то я завжди ж хотіла подивитися це нічне телебачення, бо там же ж фільми цікаві. А сестра мені розповідала, що в них, коли дитина запізнювалась в школу, то вчителі казали, що Польщу вночі дивився. Ну, Польщу не дивилися, але дивились дуже часто це нічне радянське телебачення. З приводу радянського телебачення загалом, от коли ми в бесіді з моєю мамою згадували радянське телебачення, вона згадала таке, і дійсно, в радянському телебаченні все йшло в запису. І люди звикли до певного, ну, дуже суворих там цих фраз. І коли ми побачили перший телеміст вже в перебудову, там Познер робив перший телеміст, ну і для нас, ну, от для нас це було шоком, що можна, ну, типу, так... Дивися, історія з дідом Панасом, коли не встигли вчасно вимкнути камеру, якийсь період, потім вже був запис. Пам'ятаєте, ну що маленькі сирунці? Ну, коли це спростовувалось кілька разів, воно, але це воно ходило як міф. Воно ходило, що Оксанка, це така мій чоловік була. Від попереднього шлюбу вчився на операторському факультеті в Карпенка-Карого. Він знав тих операторів, які працювали на тому ефірі. В запису тоді потрібно було, йшли фільми, звичайно, але всю трансляцію, тобто новини і якісь такі програми, там йшли все-таки зі студії була трансляція. І про це говорять... Ну, про це я пам'ятаю з його курсу. Ще ж ведучі ж навіть були між програмами, які казали, дорогі зрителі, от Вітя хоче, щоб щось нам махає. Добре, я просто хочу сказати наступне. Совок привчився шмаляти фанеру, ну, знаєте, що таке фанера, да? Этот співець ротом рота відкриває, а музику грає на магнітофон. Так от, іще коли перший раз першого разу Леоніду Іллічу, дорогому товаришу Брежневу, стало зле, коли він піднімався на свій літак Іл-18 ще тоді і почав втрачати свідомість, підбігли два гібійця, взяли його під руки і просто туди внесли. А телевізійні режисери і оператори не знали, що робити, бо все йшло напряму. Те ж саме було, коли товариша Леоніда Ілліча опускали в могилу. І коли всі почули, як оцей гроб грьобнувся у бетонну пліту. І тільки на всю страну огромною. На всю страну. І тільки через 2 секунди був залп артилерійський. Так що Совок вивчився користуватися магнітофонами. Вони, до речі, були тільки французькі. Тому що це була система СКАМ, яка існувала тільки у Франції і в Совку. От і все. І взяти було ніде. І вчити треба було французьку, бо перекладу інструкцій не було. Тому в основному це все йшло з колес, наживо. От. І таких накладок було до хрена і більше. І, ну так, зрештою, люди потім звикли. Так що. Ну, це ж коментатор Озерев, пам'ятаєте? Не треба абсолютизувати магнітофон. Це з'явилось після... Ну, десь після 85-го року, от тоді вже все. Віть, я не зрозуміла про магнітофон, ти маєш на увазі. Оці магнітофони, які ти кажеш, були тільки французькі. Ти маєш на увазі оці побутові, що в нас... Ні, студійні. Які забезпечували, по суті, це навіть не магнітофон, це такий пристрій, який забезпечував затримку сигнала.
В тому числі, да, да. Да, і дозволяв, затримки він теж працював. Так, да, і дозволяв усунути незручні моменти. Я ще хотіла нагадати, хто пам'ятає, коли під час, такий був Озеров, спортивний коментатор, який під час трансляції якогось матчу там був настільки експресивним, що коли не було голу, він сказав там спочатку гол, потім інше слово з трьох букв, і воно також пронеслось по всій країні огромний. І, можливо, це також. Я не пам'ятаю, скажімо, цього, але я була в 11 років, я була на записі передачі, це був якийсь 80-й, 81-й рік, я була на записі передачі «Сонячні кларнети». Може, хтось пам'ятає, була така передача, коли кожен місяць виходила в ефір якась область, і вони співали народні пісні. І мої батьки якимось чином їм дали квитки у Вінницю на запис ось цієї передачі. І я була тоді на запису, я, може би, це забула. Я не звернула б, може, увагу. Ну, по-перше, це було таке, Боже, ми можемо попасти в телевізор. Мама моя дуже ж нас гарно вбрала, все. Раптом ми попадемо в телевізор. Ну, нам сказали, що попадуть там перші 10 рядів, а ми, звісно, в ці ряди не потрапили. А друге, що було там, що мене дуже вразило? Перед початком цієї передачі був інструктаж для глядачів, як себе поводити. Вийшов дядя ведучий і почав говорити російською мовою. А «Сонячні кларнети» – це була така передача, яка велась українською. От інші могли російською, а ця українською. А він виходить і каже, дорогі товариші, сейчас будем записывать, значит, внимание, я расскажу вам, как себя вести. Вот, когда я поднял ручку, хлопаете, когда опустил, прекратили. І він буквально чуть не репетицію провів глядачам, що їм робити. Ну, тому що я так зрозуміла, що цей запис мав іти такою загально сплошняком. Всею ручкою помахали, все, хорошо, прекрасно, да? Всі поняли. Ну, товариші поняли, він каже, хорошо, ну тоді починаємо. Доброго дня, шановні телеглядачі! І мене, то слухайте, в мене був настільки якийсь такий шок від цього всього, що в мене це от досі, воно в мене відбилося, що наскільки це було оця українська мова для цієї групи, яка сиділа в цьому залі, а це ж там партійний актив, там всякі такі воєнні, наскільки вона для них була імітаційна. І імітаційна була навіть для цього диктора. Було видно, що він взагалі людина, спілкується російською, а тут йому треба просто, значить, проговорити для аборигенів раз на місяць цю передачу. А ця передача, вона в нас вдома користувалася шаленою популярністю. Моя мама і бабуся, вони не пропускали жодних цих кларнетів, бо вони хотіли почути ті пісні, які співали в їх молодості. І там показували ці пісні, показували цих жінок. І це було щось таке, що можна було дивитися. Ну, не програму ж «Время», власне кажучи. Ти знаєш, Оксанка, це оці «Сонячні кларнети» і ще була така програма. Просто я згадала, в мене була про то розмова, така досить емоційна, в одній компанії. Ще була програма «Надвечір'я» на українському телебаченні. От коли... вона пізніше появилася, вона, після кларнетів, але... пізніше. Кларнети були в 70-х, так, десь, так. А «Надвечір'я» воно вже ближче до України. І чомусь згадали люди саме ці дві програми, тому що це була така, певно, єдина можливість для людей, які жили в маленьких українських містечках і селах, побачити свої. Тому що всі новини і всі події відбувалися десь на больших стройках, в Москві, ще десь вирощували бавовну. А от люди ловили оті короткі документалки про битву за врожай, ну, де були передовики виробництва, а тут була можливість побачити якось своїх, синхронізуватися. Там віталося люди в вишиванках. Показували хату зсередини. Тобто були отакі штуки, які дозволяли себе відмітити на карті. Ми все-таки є, і ці люди в телевізорі такі самі, як ми. І коли мені говорила оця жінка, для чого, чому для неї було так важливо саме оці дві програми,
Я згадала, так, я не пам'ятаю з дитинства новин там з Вінниці, що Вінниця взагалі є на карті, чи там з Ліпаї, де ми там жили, що вона взагалі є на карті. А оці локальні програми, які, за якими виїжджали люди в поле, вони були насправді, ну, певно, і для мене дуже важливими. Тут Дубровський нагадує, що він теж з нами є, і він в поле, мабуть, не виїжджав. Ігор, ти сонячні кларнети взагалі дивився в дитинстві? От скажи, ти дивився? Ну так, звісно, я дивився сонячні кларнети. Я дивився все, що можна було дивитися. Бо небагато чого було насправді, коли був час. Так що мене вже тоді цікавив той самий зворотній зв'язок. Там листи були, листи в студію, листи там для того, щоб якось відреагувати на запити. Я пам'ятаю таку штуку, що я не тільки сонячний кларнет дивився. Розумієте, бо ви зараз от говорите про суто Україна, український контент, да? А воно ж все ж таки совок. Українського контенту було замало. Контенту. Були там різні передачі, були всі союзні передачі, і вони домінували. І цікаво було, як все ж таки той фідбек, зворотній зв'язок, чи є, чи немає його і так далі. Я пам'ятаю, що їх там ще дитиною когось запитував, якісь такі відповіді були не дуже зрозумілі. А свого часу, наприкінці, здається, 80-х років до Харкова приїхав Вадим Мулірман. Я зараз поясню, до чого це. Вадим Мулірман – це, ну, може, хтось знає, хто не знає, такий свого часу знаковий співак був. Тір'єм, тір'єм, тір'єм. От, і все, по цьому можна знайти. Він багато років жив в Америці. Свого часу його тут занедбали саме через те, що він в Америку поїхав. Він приїхав з єврейською програмою, з програмою єврейських пісень. І в нього були такі цікаві музиканти. Я був один з тих, в кого на той час прокинулось єврейство, і я абсолютно нахапно до музикантів йшов і давав свою касету і вимагав, щоб мене там поставили на пульт запису і записали цей концерт. Це була така потреба і так далі. Ну от так я зробив. Мені записали, я пам'ятаю, на концерті Мулірмана. А потім сказали, що просто я маю наступного дня прийти до готелю Харків. Сказали, який номер. Ну я прийшов. Все нормально. І для мене відкриття було, що один з музикантів, я не пам'ятаю, на чому він грав, був от той самий Лівінгук або Лівшиц, я не пам'ятаю. Бо окрім тих програм, що ви сказали, була ще АБВГД, про яку казали там, і було достатньо жартів, КГБВД, яка там і так далі. Лівшиц і Лівінгук. Насправді чудовий проєкт, як по тим часам. От. І да, то був Лівінбук. Якимось чином він прибився до групи Мулірмана і навіть грав на чомусь. От. І для мене це був такий підрив шаблону, бо я вже був дорослою людиною, а тут людина з мого дитинства, з АБВГДейки. І ми в номері, в дуже такому край совковому номері в готелі Харків. Це зараз все змінилося. І так далі. І ми дуже нормально просто поспілкувалися. І я поставив питання стосовно цього фідбеку. І відповідь була приблизно така, що ну, це вже були часи перебудови, і можна було говорити правду, що, звісно, приходило дуже багато листів з різними запитаннями, пропозиціями, а на АБВГД від дітей переважно, а дітей обманювати не можна. І працювала ціла група креативщиків, які створювали відповіді для дітей. Такі відповіді, як я тоді жарт почув такий, що
щоб було як у стюардеси, яка посміхається всім і нікому. От приблизно так. От. І тоді ці чоловіки дуже розумні, дуже скептичні і дуже такі цинічні в певному сенсі. І вони розповіли багато історій, як створювався фідбек. Бо всі ці телепередачі, про які от сьогодні казали, це ж не вигадка Радянського Союзу. Це було створено ще в 30-40-ві роки. І це, до речі, в Німеччині, той гітлерівський, робилося насправді. Ця телевізія вся така. От. І єдине, що їх відрізняло від тих же американців чи німців, неможливість створити чесний зворотній зв'язок насправді. І я почув таку цікаву історію, як цілі відділки, там цілі креативщики працювали над тим, як зробити відомість зворотнього зв'язку. Як зробити так, щоб люди, які пишуть листи, почувалися таким чином, що на них звертають увагу. Це було цікаво. Я деталі зараз не можу пригадати, бо їх було багато і, скажімо так, що обставини тієї розмови були не такі. Я не записував того і я не про це тоді думав. Я згадав просто нещодавно. І от цікаво, я запитав, здається, що там про національне відео, от те, що ми казали. От тоді я почув таку цікаву річ, що цим не займалися спеціально. Як кажуть, я тоді не рефлексував це, просто воно запам'яталося, було незрозуміло. Займалися спеціально креативщики от тими самими центральними радіо та телебачення та телеканала. От. Така цікава штука. А чуєш, Ігор? Я хотіла тебе запитати, тому що це спогад мого дитинства, і ти сказав про БВГДЙку. Тоді я кілька раз в розмовах дорослих чула, що якщо ти хочеш відправити листа десь на самий верх, там Брежневу чи в ЦК КПСС, що можна написати в АБВГДЙку, є певна та критична маса людей, які знали ці люди, воно все-таки доходило і була реакція, і була відповідь. Не знаю, Лара, я спілкувався з людьми, які так чи інакше от біля АБВГДЙки стояли, а насправді АБВГДЙка це ж не була телепередача, да, це радіо було. І вона була дуже така для радянського... Чекай, як не теле? Я пам'ятаю її в телевізорі, коли ходили... Це телепередача. Це була радіоняня. Радіопередача називалася Радіоняня. Радіоняня, так. Вона була дуже-дуже недовго телепередачею, насправді. Ні, Ігор, не довго. Це ти просто не дивився, бо то, може, було... Не цікаво тобі. Я, наприклад, я АБВГДЙку відкрила для себе після цієї інформації. Я дивилась тих клоунів, намагалась зрозуміти, як то працює. Ну, звичайно, я то не розуміла, але так. Ну, я не знаю. Я навмисно цим цікавився. От моя інформація про те, що це було недовго. Я не знаю, що таке довго. Так, от що таке недовго? Бо я дивилася до шкільності цю АБВГДЙку. Там була якась тьотя Валя, чи хто там? Якась тьотя Аня, чи тьотя... Ну, хтось така. Так, Ганя, ти пам'ятаєш? Я пам'ятаю АБВГДЙку, я дивилась якийсь певний час, а потім пішли чутки, що ось ця Іріска, клоунеска. Там була тьотя якась і були ті клоуни. Тьотя була типу як... Що я ще хотіла сказати про АБВГДЙку, те, що вона була на відміну від інших передач нестандартна, ось цим набором клоунів. Бо ми звикли весь час там якась тьотя і, наприклад, іграшка, або хтось, в общем, все було досить стандартно. А АБВГДЙка ось цими клоунами, живістю і нагадуваннями про цирк, єдину розвагу майже для дітей, окрім там якогось лялькового театру в Радянському Союзі, воно це так все проходило живо і подобалось насправді дітям.
Я згадала ще одну передачу дитячу, «Будильник» вона називалася. Оце «Аба Вегетейка» була, по-моєму, в суботу чи коли там, а в неділю зранку, значить, був «Будильник», потім була передача «В гостях у сказки», а між ними в 10 ранку було «Служу Совєтському Союзу». І я пам'ятаю, що це був якийсь 80-й рік, 79-й, коли прямо цю неділю було все розписано, що в 9:30 дивишся «Будильник», потім, значить, «Служу Совєтському Союзу», а потім дивишся «В гостях у сказки». А потім, уявіть собі, якусь неділю ми вмикаємо це «В гостях у сказки», а нам диктор каже: «Уважаемые зрители, ребята и родители, много родителей писали письма, что дети смотрят в гостях у сказки и не хочут, и не идут гулять в неделю. Поэтому мы в воскресенье в гостях у сказки показывать не будем». Слухайте, це таке свинство було з боку радянської влади, що це єдина передача, де якісь принцеси чи ще щось, і її сказали, ми будемо її показувати у п'ятницю. А в мене друга зміна. І в п'ятницю я її дивитись не могла. А потім повторять в суботу. А в суботу вони її десь повторювали на якомусь каналі, який у Вінниці не показувався. Словом, я не пробачу радянській владі того, що вона зробила. Ганя, ти теж страждала від цього, так? Так, я дуже страждала, і я все дитинство думала, ну чому такі розважальні передачі тільки у суботу та неділю показують? Чому стомлена дитина від радянських уроків, яка після школи прийшла і до 8-ї години, 9-ї робила уроки, не може подивитися щось розважальне, якісь мультики? А не може. І ще я хочу згадати про клуб мандрівників, да? Клуб телепутешественників. Це була єдина шпаринка для нашого закритого суспільства зазирнути щось там в світ і подивитися, як би то наживо, ну насправді не наживо, а взагалі подивитися, як виглядає це в мірі животних. Була програма, яка також показувала не тільки совєтських животних, от і тому також було. Ну, я можу сказати одне: в дитинстві я дивився і слухав весь телевізор, який був доступний, а це називається практично все. Потім я дорослішав, і всі ці АБВГДки, радіоняні, там, дід Панас і тетя Валя зі Степушкою і Хрюшечкою, вони мені стали категорично не цікаві. Залишився тільки гокей. І потім настав час, що і гокей мені теж став не цікавий. І тут почалась передача, яка просто є єдиною, про яку можна добрим словом згадати про совєтський телевізіон. Це очевидно і невероятно. Все інше – це лажа. Боже, так, і опит парадокса вдруг, чи там геній син ошибок трудних. От, Сергій Петрович Капіца, згадаємо його добрим словом, він її вів. Вів, зараз скажу, якби не 21 рік. Це взагалі там Гіннеса треба записувати. Оце була дійсно достойна передача. А все інше, це був агітпроп і око замилювання. Я ще згадала одну. У нас там коментарі ще будуть. Згадують фільми теж в коментарях. А я згадала ще таку культову, скажімо, культову програму, яка робила, скажімо, таку моду в Савку – це фігурне катання. Тому що, по-перше, вони там виробляли такі несамовиті речі на тому льоду, а по-друге, вони були просто шикарно вбрані. І вони були нафарбовані, була косметика, були зачіски, був прекрасний одяг. І люди збирались, от фігурне катання, це було так, ну, на кшталт попелюшки періоду, коли вона там, фея її там подарувала. Я зараз віршик вам знов процитую. Були, що це ж Родніна і Зайцев, так вони ж звалися. І в «Комсомольській правді» прям така велика стаття, що вони показують совєтське іскусство. Я пам'ятаю цей віршик.
Дорогі Саша і Іринка, спасибо, Саша і Іринка, простите эту вольность нам за то, что русская калинка пошла по всем материкам. Отож, воно ж було, виходили вони виступати під цю калинку, і це ж було, що СССР, тут русская калинка, і це якось так, що чим пишатися треба фігурним катанням. Наші победили, знову. І в області балета ми впереді планети всей. Так, ми це цитували ці штуки. Про фігурне катання я вставлю тут. Я теж, коли дитиною дивилась фігурне катання, в мене були кавзани, і я прямо по дерев'яній підлозі каталась. І мама мене весь час сварила, тому що залишались вмятини, полоси залишались від кавзанів на фарбованій підлозі. Але... Ну, ось це дівчата хотіли хоч якось бути схожими на щось таке прекрасне. Ось. І ми обговорювали, ми з подружками годинами обговорювали, хто як виступав, що судді там посудили. І зверніть увагу, в школі ніхто не вимагав, щоб ми дивились це фігурне катання. Вимога була така – дивитись програму «Время». Я, наприклад, дожилася в Совку до того часу, коли в нас кожен день вранці перед уроками було на кожному уроці, хоч математика, хоч геометрія, алгебра, хоч фізика, хоч українська література, було 5 хвилин політінформації. І це ми кожен день мали в 9 вечора сісти біля телевізора, дивитись програму «Время» і на листочок записувати, які події сталися в країні. І от це була взагалі мука, каторга, сісти і записати це все на листочок. А от якісь там фільми про Золушку чи фігурне катання ми дивилися, ну, добровільно. І це був, ну, та сама програма «Время», тільки в лайтому варіанті, бо постійно ж внушали, що якщо якась Родніна і Зайцев завоювали медалі, то це і твоя, Оксана, медаль. Це ти, як весь совєтський народ, теж перемогла. А то, що ти сидиш у себе в Немирові, і вода в тебе буває в колонці в кінці тижня, а для гарячої треба розпалити і нагріти, а Ірина Родніна в костюмах за $1000 виступає, ну, воно якось вважалося, що, ну, таке. Все одно ми один совєтський народ, і ми живемо в найкращій країні. Я згадала тут про політінформацію, до речі. Дійсно, це було такою каторгою, що я потім почала просто новини вигадувати. Оскільки всі новини були майже на одне обличчя, то наша вчителька, вона не зрозуміла, що я ці новини вигадую. І я весь час вигадувала новини. Ну, з одного боку, це було погано, тому що певні моралі все ж таки навчали, але з іншого боку я не заморочувалась і не читала і не дивилась, тому що, ну, то мені було байдуже. А ще хочу згадати, ну, багато про що потім згадували диктори телебачення, як було важко підтримати оту от картинку красиву на телебаченні, як було важко знайти ці сукні, як вони перев'язували, зав'язували хустки, при цьому повинна була бути красива картинка для радянської людини, стомленої роботою. Але ж дістати це все в Радянському Союзі було складно навіть для радянського диктора. А що говорити вже про втомлену радянську людину? У нас там коментарі були про антени телевізійні, про те, що фільми, серіали були радянські серіали, там «17 мгновений весни», «Місто встречі змінити нельзя», що от на ці серіали люди прямо зібралися. І пані Анна згадала рабиню Ізауру. Це, мені здається, рабинею Ізаурою закінчився Совок. Бо виховували нову радянську людину, і тут нова радянська людина махнула на все рукою і втупилася в телевізор, і дивилася мильну оперу,
І не хотілося їй ні Корчагіних, ні там комунізм будувати, нічого. І виявилося все так, знаєте, дуже просто. От людей вчили, що головне – це прекрасне будущее, а от історія якоїсь однієї жінки, банальна така достатня історія, де любов-розлука. І з'ясувалося, що людям цікаво це. Я знаєш, рабиня Ізаура і взагалі оце серіали, які, скажімо, на агонії Савка стали з'являтися дуже масово в нашому телевізорі, певно тоді, це моє студентство і це були мої дуже щасливі миті. Тому що в трамваях, в тролейбусах було порожньо. З магазину, за бажання, можна було винести все, що захочеш. Але я йшла в бібліотеки. І бібліотечний колектив, він дивився серіали. І ти, отака книжка, піди там візьми. І навіть в сховищах можна було залипнути і знайти там, ну, тобто попорядкувати і понаходити все, що завгодно. Тобто світ завмирав. Там говорили, Оксанка, говорили про головне, не про досягнення і повернення рік. Про любов, дружбу, страждання. Люди були гарними. Вони не махали молотком і не говорили нічого з трибуни. Вони любили, розлучалися, народжували. І бляха-муха, ми також любили, розлучалися, народжували. А саме головне, нам брехали, що головне – поворачувати ріки, йти на 7 ноября і 1 мая махати отим транспарантам. І весь кодекс, моральний кодекс будівника комунізму летів в такі тартарари в цих порожніх містах і селах, де всі просто залипали перед телевізором історії про любов, сльози. Ну, це супер, СССР це рідко показували. От мама мені розповідала, що був ще такий популярний серіал, який показували в кінці 60-х, це «Сага о Форсайтах», британський серіал. І він був довгий такий, і його дивилися. І мама казала, що це було таке дуже популярне. А потім, значить, коли появлялися якісь такі серіали, я навіть пам'ятаю статтю в «Комсомольській правді», «Зачем к нам прийшла рабиня Ізаура?» Ну, затім вона прийшла, звісно, затім до вас прийшла рабиня Ізаура, щоб ця мура, яку ви витворюєте 70 років, щоб вона розвалилася врешті-решт. І що це за суспільство, де показ якогось серіалу може ось так зруйнувати це суспільство? В тому ж серіалі, ну, не було якогось насильства там, чи ще щось таке. Там не показували, там, я не знаю, булінг, якісь ще речі. Тобто, там, Оксанка, там не було ні одної національної стройки віка, ні одного БАМа не було. Взагалі. Ні, вони ходили бавовну збирати. Це була їхня стройка віка, але це погані люди змушували їх збирати бавовну. Оксанка, там жодного разу не привітали жодного передовика виробництва, не подарували йому грамоту і в честь нього оркестр не зіграв туш. Тобто не було цього. Їх не возили в їх столицю вручати орден, де мав вручати перший секретар райкому партії. Тобто вони не заспівали жодної пісні, Ларис, там вперед. І я зрозуміла, але в колгосп на роботу вони ходили всі, і це було близьке. Навіть Ізауру на плантацію теж пару раз відсилали. Це людям близьке було. Що на поле... У нас же ж після Ізаури прижилися фазенди, от слово, яке те саме. От корови стали називатися ізаврами, ну іноді кози. От, тобто воно так дуже імплементувало. Я зараз трохи переб'ю тему про прекрасне спогадами про жорстокість. От зараз там люблять говорити дітям не дивитися, жорстокі серіали, там жорстокі фільми, взагалі є заборона, там плюс 18, там все таке. А в моєму дитинстві вчителька радила дивитися 17 мгновень весни. І на мене, я пам'ятаю ту сцену, коли отам ту дитину морозили перед вікном. І на мене це так вплинуло, у мене ця там сцена стояла, ну,
типу, чомусь декілька діб. Я думала про ту дитину, перед голу дитину перед відкритим вікном. Тож, якщо ми зараз кажемо, що в радянських фільмах там була певна мораль, і типу дітям не показували жорстокі сцени, де прямо радили. Прямо радили, і фільми показували, без кінця, знаєш, розстрілювали, катували. Не екологічний, тобто не ідеологічний, наче фільм, оцей комедія «Веселі ребята». От в мене дитячий такий переляк, коли вони там билися. В них були безумні обличчя, вони такі якісь були, ну то якщо передивитись, це взагалі просто треш. Це була така абсолютна сцена наруги. І вона в мене по емоційності і по страху, якщо пам'ятаєте, був такий совєтський фільм «Молодая гвардія». От коли розстрілювали молодогвардійців, і там отака от група їх, я просто пам'ятаю ці картинки. Оці люди, ну, вони були з такими безумними обличчями, що це просто був капець. І оці сцени дуже, дуже серйозні, страшні, емоційні були в совєтських фільмах. Це такі, що мама дорога. Ми себе питали, чи зможемо ми бути героїчними радянськими людьми. Я дуже пам'ятаю ці сцени, причому я деякі фільми не пам'ятаю, але пам'ятаю, як мене жахали ці сцени, які я бачила з дитинства. У цих розстріляних партизан-підпільників без кінця когось катують. Я взагалі пам'ятаю жахливий фільм, ну, коли його показували по телевізору, цю сцену вирізали. Ну, був такий фільм про Юрія Гагаріна. І в цьому фільмі про Юрія Гагаріна є сцена, як батька цього Юрія Гагаріна викликають в якусь управу німецьку, і його там б'ють ременем, знімає він штани, і вони його там били за якусь провину, щось він не те зробив. І це, розумієте, на екрані було, як дорослій людині кажуть, знімай штани, витягає цей німець, значить, цей ремінь, і б'є цього батька. І нас, дітей, я була в початковій школі, і нас привели це дивитись в кінотеатр. Розумієте? Ну, я не розумію, ким це треба бути, щоб дітям показувати цю сцену. Це взагалі щось таке несусвітнє. А Юрчик в цьому фільмі, Юрій Гагарін, чекав батька біля цієї управи, і потім батько вийшов, і цей каже, а що ти там, батя, ділав? А той каже, пряників мені дали, щось такого типу. А цей каже, ну, не хочу я тих пряників. І потім цей фільм показали по телевізору, теж до якогось, і я... Не пам'ятаю, що хтось сказав, що а сцену цю вони вирізали. Тобто, ну, хтось з дітей помітив, що вони цю сцену все-таки не наважувались показати на весь СССР, видно, все-таки якась цензура в них спрацювала, тому що, ну, це не фільм для сімейного перегляду, де показують, як дорослу людину б'ють ременем по сідницях. Це взагалі якась така, і показувати такий фільм дітям, це теж дуже так не є. А я хочу нагадати про сцени, які, ну, мої однолітки і я особисто ходила дивитися, заради котрих ми ходили в кінотеатр дивитись цілий фільм «Еротіка». Ну, в телевізорі ж «Еротіки» ж не було. В «Еротіки», так. Да. В телевізорі ж не було, правда? Школьний, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю «Школьний вальс», ми ходили кілька разів. Тому що там була така сцена, як випускники там поутру проснулись і показували шматочок оголеного плеча героїні. Спочатку був в кіно фільм «Екіпаж», і там також було трошки еротики. І це був такий капець. В кіно показували Анжеліку, там взагалі безпреділ. Стояли черги і обговорювали не стільки сюжет, а оголене плече якоїсь Анжеліки чи її ножку, де там перехід був між чулком, панчохою і, власне, цей, сідницями. Ну, от в телевізорі, Анжеліка не дожилася, наскільки я пам'ятаю. СССР грохнувся раніше, ніж її в телевізор перевели. Графіня де Монсоро, французький серіал, його в СССР показували, да, там теж були якісь еротичні моменти. Ну, от, скажімо...
пам'ятаю, вибач, Лоро, я пам'ятаю перші там еротичні сцени, коли там постільні сцени показували, і перше, коли ми дивилися там з батьками, і мої друзі дивилися, була тиша. І батьки боялись повернутися і подивитися на дітей. Та навіть поцілунок – це був такий капець. Поцілунок – це вже, ну, це був вищий пілотаж, побачити поцілунок в кіно. Цілюватись в телевізорі міг тільки Леонід Ілліч. Так, до телевізора. Все-таки, що, давайте згадаємо, нам тут, може, я ще про коментарі скажу. Згадали очевидне і невероятне, що підтримують. В коментарях нас підтримують, що дивились фігурне катання. Ленчик пише, що вона біля програми «Время» сідала і малювала. Ну, це правильно. То так хоч можна щось намалювати, а щось запам'ятовують. Але, Ленчик, в мене так би не вийшло, бо в моїй школі була така дубовизна, що треба було мати зошит з політінформації і там записувати ці новини від руки. От. А ще питають, де Наталка? Наталка скоро до нас приєднається. Ну, вона має невеличку відпустку для покращення свого здоров'я, але з нею все нормально. Ми її нікуди не поділи, не сховали нічого. Так що вона на коментарях сидить. Так, так. Я так, що Наталка наступні, я сподіваюся, що вона вже з'явиться в ефірі. І, ну що ж, власне, оце таке про СССР, про телевізор. Оксану, хочу основне сказати, що телебачення було для радянської людини як, ну, типу, правда. Все, що показували по телебаченню, це було правда апріорі, всі новини були правдивими і так далі. І це ще довгі роки зберігалося, і ми не могли це подолати. Насправді довго. Я не знаю, чи зовсім ми зараз подолали ось цю серед людей похилого віку особливо зберігається ця довіра до друкованих видань, довіра до телевізора, до програм. Так, власне, я ще би хотіла на завершення яке, що оці всі штуки, які ми розказуємо про цих передовиків, про ці передачі, про дитячі, дорослі програми «Время», вони все-таки повільно, але людям в голову вбивали, втовхмачували певні цінності. Коли люди бачили там ведучих на екрані, то це переходила мода. Переходили звички, там новогодній ганьок зустрічати, чи ще щось таке. І це все сильніше, м'якше, але формувало певний тип мислення в радянських людей. Власне, для цього це телебачення і було спрямовано. Ну, тут мені залишається тільки всім побажати і собі теж розвивати вміння відрізняти брехню від правди і не вестись на якісь інформаційні приводи. Лариса, хочеш ще щось сказати на завершення? Я просто, от думаю, оці всі штуки, що ми сьогодні обговорювали, і, скажімо, про довіру, так, до телевізора. І ми говорили, що ми жили в одному світі, а телевізор у нас був все-таки, як наче нам показували інший світ. Фігурне катання абсолютно недоступне в багатьох містах і селах, бо на ставку взимку можна було, скажімо, переважно покататися. Оті красиво прибрані диктори і дикторки. То був такий, ну, було к чому стріміться, але в який спосіб – незрозуміло. Ми намагались злизувати, принаймні, наряди і якийсь спосіб життя, але механізму застосування красивого телевізора в повсякденному житті практично не було. Кожен робив свій спосіб. І це був, ну, абсолютно черговий дисонанс совка з програмами, які злизані з Великого Рейху чи з якихось американських, абсолютно недоступних нам. І то, що треба згадати – ще один гвіздок в домовину Савка. Мелодії і ритми зарубіжна естради. Ну, коли показували, так, коли всі діти спали. Ото було. У мене тато записував на великий магнітофон, і потім, коли прокидалися,
Колись я могла то послухати, коли перебув, коли мене шиля клали спати. Ну, я не доживала до мелодії і ритмів, але то був такий гвіздок в домовинку. Я теж не доживала до тих мелодій і ритмів, але добре, що ми дожили до цього часу. Привітаємо, я себе сама вітаю, Оксана, що ти дожила до того, коли це нещастя врешті закінчилось. І дякую всім, хто нас дивиться, дякую, хто нас коментує, дякую за те, що поширюєте, дякую тим, хто на Патреоні до нас приєднується. І не забувайте нас, коментуйте, дивіться, і ми згадаємо ще багато цікавого. А Лариса зараз хоче всім показати. Лариса, скажи, хто в тебе в руках? А, це спонж. Це одноока киця, з якою ми виграли суд по жорстокому поводженню з тваринами в сусіда. Ну, мали виграти, але він покаявся, заплатив спонжику відпускні, які пішли на волонтерські потреби. І це спонжик. В нього куля в голові, одне око, одна достата, десь ще в тілі. Але він прийшов подивитися, що ми тут робимо, і потрапив в незалежний український телевізор. Так що всім так. Вітання. Так що дивіться наш незалежний український телевізор, підтримуйте нас, і тим самим ви підтримуєте ще й котів. Всього найкращого.